Черговий брифінг з питань запобігання коронавірусу пройшов у Краматорську. Як організовано навчальний процес та чи вирішить проблему великих черг на виборчих дільницях тестування на COVID-19? Чули наші кореспонденти. У Краматорську відбувся брифінг з питань запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції на території Донецької області. Одним із перших розглянули питання організації учбового процесу в навчальних закладах та нові методичні рекомендації педагогам, створені для кращого подання інформації учням на дистанційному навчанні. Той період, який ми почали з 1 вересня працювати, були скориговані навчальні плани. Так, кожен вчитель, кожен вихователь, кожен, я маю на увазі саме викладач з вищої освіти, скориговані були плани, вони бачили свої прогалини і недоліки. І, в принципі, це все от зараз буде відпрацьовуватися, вкладатися, і всі ті недоліки, які кожен викладач або вчитель бачив за собою, вони будуть вкладені. І якби ми будемо унеможливлювати в подальшому для того, ці недоліки. Торкаючись теми захворювання пневмонії, в Україні за останні 3 місяці відбулось 5-кратне зростання випадків хвороби. Насамперед, це зв'язано не тільки з COVID-19, але це є одним із головних чинників. На Донецьку область з діагнозом гострої пневмонії, за статистичними даними, припадає лише третина людей, хворих на коронавірус. І Донецька область – це не випадково, також є зростання на пневмонії. Якщо вам невідомо, я пояснюю, пневмонія – це захворювання, яке розвивається наприкінці будь-якої респіраторної хвороби. Будь-то гостра респіраторна хвороба, будь-то грип, будь-то COVID-19. На жаль, випадків COVID-19 в області випадки стрибка зросли, і пневмонія також зростає. Маючи проблеми захворювання фахівців на дільницях та зменшення обсягу роботи, люди скаржаться на створення великих черг на тестування коронавірусної інфекції. Департамент охорони здоров'я робить все можливе для транспортування та організації роботи фахівців, щоб зменшити кількість черг біля дільниць тестування. На жаль, люди в лабораторіях, люди, не роботи, вони, на жаль, також хворіють. Мабуть, десь пов'язано із організацією, якщо брати нашу лабораторію в місті Слов'янську, з самого початку було прийнято рішення керівництвом центру про те, що всі працівники, які задіяні в діагностиці COVID, вони транспортуються до роботи транспортом центру. Наразі щодо інформації заповнення ліжок в клініках складає 79%. Усі ліжка інтенсивної та невідкладної терапії забезпечені кисневими концентраторами для лікування та підтримання життя пацієнта.